Всім привіт, ви на українському граум-каналі. І сумніваюся, що мало хто з наших братанів цікавилося, як виглядає раум в реальному житті. Не у Блокстрайк, а в реальному житті. І сьогодні я покажу, як виглядає раум в реальному житті. І що він точно живе в Україні. І я знаю, де він зараз живе. Де він зараз є? В якому місті або в селі він є? Що ж, всім привіт! Ви на Українському каналі і ми починаємо. Да. І тут зараз будуть фоточки, як знайти раума. Інстаграмі та-да. Представляєте? Я не здивувався від такого способу. Раум в Інстаграмі. Ну, в нього дуже мало фанатів, як на таку популярну гру З численням плюс 10 лямів. Він має хіба 3К підписчики. Ну, окей, чуть більше 3,5 тисячі. ні, ну десь так 3 з чимось. От. Не знаю, ну як такий, пляха, крутий. Програміст може мати таку маленьку популярність. Сам ХЗ, пацани. Зараз тут побачите картинки, його знайти. Там навіть собачка його є. Да, я серйозно. І тут картинка зараз буде раума. З тіберсом, коротше, пацани, раум з тіберсом. Раум з дівчиною, з тіберсом і. з собачкою. В да, нього навіть відео є з собачкою. Да, Такий от Раум ржачний. Свою собачку має. Вживе в Краматорську. Ну так, да, то недалеко від війни. Там якраз ще би чуть -чуть і... і... бомби будуть падати там, якщо чесно. Так. Да. І він українець. Наша теорія збулася. Вона справдилась. Теорія нам не збрехала. Він справді українець. В нього паспорт українця, він подорожував багато країн, дуже багато країн. Ми там бухали такими старими скінами, снайперками, молились, щоб нам ножик Ocean випав. А він там собі в, там в Таїланд, що як там, які там країни зараз будете бачити на картинці, в пустелю. Там Таїланд вроді в ще кудись, ще кудись. У нього навіть дівчина своя є. Да, я не здивувався, що в такого програміста є дівчинка. Ну окей. Але зараз ви побачите... А, ви вже бачили, як раум виглядає. Да, самому хочу сказати зразу. Раум справді виглядає, ну... Я вже дав раума бляха блондина побачити. То просто так, на мою думку, побачити раума Блондина. Але він такий світло-коричневе волосся. Якось так. Ну, не знаю, чому так. хз. Окей. От так от. Ви побачили лице Раума і тіберс. Мої перші коменти. Справді це раум, ніфіга собі! Ролик буду знімати по цьому. Просто раніше дуже сильно цікавився лицем раума, да. і побачив. Да, Справді дуже чітко виглядає раум. Такий бляха в костюмі там, блін, так стоїть. Скромний. Справді у нього лексикон нормальний. Він такий вихований. Видно, що його виховували там. Правда рам. От, напиши в коментах. От. А от Тіберса чуть-чуть не. Тіберс трошки матюкався на стримах. Я чув, що він чуть-чуть матюкався про Ярика. От, ну, якось все так. Раум ще такий бляха скромний, не матюкається. От. Тіберс, мені здається, теж українець, не знаю, може зараз знайду фрагменти і тут скину відео. Може. 50 на 50. да. І Тіберс теж може українець, я сам не знаю, то його напарник, вони, мабуть, друзі. Ну то понятно, що вони друзі, мабуть, самі найкращі там. Але щось так маленькі біцухи у раума, хай він пі підкачає чуть-чуть. От. Бо тому що там... А, у нього ж собака. Ну, да. Ой, хотів би сказати Рауму, якщо він дивиться це відео. Якщо Раум, ти дивишся це відео, дорогий раум. Твої ігри просто зашибісь. Ну, один мінус. Раум, забери той довбаний рандом. Він просто мене просто убив. Твій рандом, ну як така бляха, чемна людина, як ти можеш зробити такий ужасний рандом? То просто капець раум. Один мінус з рандомом. Надіюсь ти його виправиш. Бо я з катушок з'їду. Бляха, 500 раз рекламу дивитись і ні одної легендарки. Добав там пару відсотків. І збільше шанс випадіння секреток. До 5% хоча б. Дякую за увагу. От, а ви були на українському каналі. Точно, і скоро буде конкурс. Мега-конкурс на 5 місць. Перше місце буде інтро і піар. Е, інтро буду робити для каналів. Ну, буду, коротше, знімати для. Ну, окремо ви, виставляти відео для окремих каналів. Перше місце інтро плюс піар, друге, третє місце. Нас буде. Друге місце буде просто інтро. Третє місце буде. Е, ну, третє місце, мені здається, буде. Е, оцінка каналу. Або ні. Ну, коротше, третє місце буде теж. Е, інтро. Але вже таке собі. Ну не знаю. То вже мого бажання. Четверте, п'яте місце буде оцінка каналу або ще щось придумаю. да. Якщо ви участити то в тому конкурсі, поступаю підписатись на мене і скоро скину спонсора. Спонсорів. Хто хоче бути спонсором, напишіть в коментах. Тут зараз буде секретний код, який ви маєте ввести. Не слово бляха, як деякі підписчики говорять. Секретне слово, а яке не знають. А справді, хештег там, наприклад, всякі такі от букви і все. І ви спонсор. Я хіба двох спонсорів візьму? Ні, одного, все. Моя сестра точно буде. І ще один чувак. Все. Все, пацани. І того буде, мабуть, на стрімі або на відео, не знаю. Але 4-5 місце я ще подумаю. Може, давайте тако. Шапка буде. Сігна, Сігна. 4-5 місце буде Сігна. І я приймаю перших 5 коментарів. Перших Перші 5 коментів, які напишуть той секретний код. Да. От, все, відео підійшло до кінця. Кому сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ви були на українському гровому каналі. Так, да. всім удачі, всім пока.